Первомайськ мисливець випадково влучив із рушниці в 9-річну дівчинку. В якому стані зараз перебуває дитина та який вирок чекає на чоловіка – далі. Як розповіли правоохоронці, 67-річний затриманий повертався додому з полювання на підпитку. На околиці села його з рушницею і з патронами на поясі помітила дітвора. Діти побачили в нього в руках рушницю та патронтаж і почали просити порожні гільзи. Тож він почав шукати їх по кишенях. В цей час стався випадковий постріл, який влучив в обидва стегна дівчинці. Постраждала у важкому стані була доставлена до дитячого відділення міської лікарні, де медики надали їй першу необхідну допомогу. Куля 12-го калібру пройшла крізь обидва стегна 9-річної дівчинки. Дитину у важкому стані доправили до Миколаївської обласної лікарні. Сьогодні медики потерпілу прооперували. Состояние девочки оценено как тяжелое, потому что задействована большая раневая поверхность. Вот, скажем так, что ребенку еще повезло, что не затронуты магистральные сосуды. Это сложная, очень кропотливая работа восстановить все ткани, вот, все это дело привести в порядок. И я думаю, что доктора справятся со своей поставленной задачей, вот, и ребенок будет в нормальном состоянии. Мисливця затримали. На місце пригоди правоохоронці знайшли рушницю ІЖ-26, на яку чоловік має всі необхідні документи. Зброю направлено на експертизу. Після інциденту чоловіка в крові виявили 0,85 проміла алкоголю. Затриманий пояснив, що після полювання випив з товаришами. Давати свідчення на камеру мисливець категорично відмовляється. Слідчі порушили кримінальне провадження за статтею 128 Карного кодексу України. Наразі у місцевій прокуратурі вирішується питання, що щодо повідомлення затриманому про підозру у вчиненні злочину, після чого суд обере стосовно нього міру запобіжного заходу. Триває досудове слідство. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.